Під час одержання другої суми неправомірного вигоду у вигляді 8 тисяч гривень останнього викрито на гарячому та затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час останнє повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу. Санкція вказаної частини даної статті передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі.